стаття 26 закону тепер дозволяє водоканалу обмежити або припинити надання послуг тому абоненту, який має заборгованість та не сплатив її протягом 30 днів з дня вручення йому повідомлення про відключення. У Херсоні деякі вулиці нагадують радше не проїжджу частину, а суцільний паркінг. Автівки всюди. На тротуарах, на зелених зонах. Питання одне. Хто несе відповідальність за таку безконтрольність? Я хочу також всім, які тут приїхали до Тернопіля, міста побратими з європейських країн, вам також бажати доброго святкування з вашими партнерами, бо це є найважливіше. Ви разом працюєте, ви розвиваєтеся. В школі реабілітації нашого лікувального закладу вже багато-багато років. Але в Україні якось не звертали увагу на реабілітацію. Зараз від нас вимагає світ, щоб ми розвивали саме реабілітаційну медицину. Миротворці займаються тим, що питаються, ну, якби їх основна задача на території Косово предотвратити существування терористичних групіровок. Водіїв, поведінка яких свідчить про те, що вони швидше за все п'яні, поліцейські супроводжують сюди цілодобово. І в будні, і у вихідні, розповідають співробітники центру. Кабінет у нас укомплектований штатом сотрудників. Круглосуточно і в праздничні вихідні дні дежурний доктор, тобто це 6 врачей, 6 фельдшеров-лаборантів і є заведуюча кабінетом, яка веде отчеты, составляют различные документы, связанные с работой круглосуточного кабинета. Тут проводят різні види досліджень, щоб визначити ступінь сп'яніння. Проведение медосвидетельства включает в себя выдыхаемый воздух, исследуется на аппарате Драйгер. Также для исследования берется биосреда, моча или слюна, и определяется количество алкоголя в даній біосреді. Показник тверезості або навпаки ступені сп'яніння людини – кількість проміли алкоголю. Проміли – це кількість алкоголю, от видихаємо в воздухі на апараті Драйгер, проміли, що починає норма проміли до 0,2 – це норма, біологічна норма, яка знаходиться в організмі чоловіка. Свише 0,2 проміли – это уже проводится обследование у нас, и плюс ко всему биосреда свыше 2 промилле до 0,5 до единицы – это легкое состояние опьянения. С единицы, с одной промилле до полутора, до 2 промилле – это средняя степень алкогольного опьянения. И свыше 2 промилле, 2,5 вернее промилле до 3 и выше – это тяжелая степень опьянения. Свыше 3,5, 4 промилле, 5 промилле в биосредах – это уже тяжелое опьянение, вызванное алкоголем вплоть до комы. Нет, это глубокое заблуждение. Драйгер, аппарат Драйгер, который исследует выдыхаемый воздух на количество этилового спирта, тільки определяє етиловий спирт. Іноді водії намагаються спотворити результати аналізів, розповідають фахівці. І стверджують, такі спроби безглузді. Іноді намагаються деякі фальсифіцировати мочу. Тобто принести з собою щось, або іншу мочу. Але фактично тут невозможно, тому що все проходить в присутствии врача, фельдшера-лаборанта і поліцейського. І вже менш ніж через годину стає зрозуміло, чи був водій тверезий або вжив спиртне. Експертиза проводиться в течение 40 хвилин. 40 хвилин і включає в себе драйгер, обслідування, повністю врачебне, об'єктивне обслідування врачом і також исследование биосреды. Наш областной медицинский центр психического здоровья является базовым центром в области, имеющим свою токсикологическую лабораторию, которая имеет аккредитацию, аттестацию и все оборудование, которое имеет возможность исследовать биологические среды, кровь, мочу, слюну живых лиц на исследование на алкоголь и различные виды наркотических и психотропных веществ, согласно
з проведеної атестації. Поліцейські направляють сюди водіїв, поведінка яких є нестандартною. Також повинні пройти експертизу і ті, хто скоїв ДТП, в яких постраждали люди. Ну, если нам привозят все криминальные, уголовные правонарушения, которые в городе, то, конечно, очень печально смотреть на... И если тяжелые дорожно-транспортные происшествия, если где-то пострадали или даже бывают летальные случаи, то человек, который после таких в очень тяжелых состояниях, в очень тяжелых, и даже отвечать некоторые не могут на вопросы. Но мы обязаны провести экспертизу, задаем им корректно задаем вопросы, все, потому что бывают в разном состоянии люди. Іноді водії категорично відмовляються проходити експертизу. Така відмова оформлюється письмово в присутності понятих і поліцейських, розповідають співробітники центру. Про те, що чекає таких водіїв, про сумну статистику ДТП, скоєних п'яними автомобілістами, а також про результати тесту нашого кореспондента на драгер у наших наступних випусках. У Херсоні деякі вулиці нагадують радше не проїжджу частину, а суцільний паркінг. Автівки всюди. На тротуарах, на зелених зонах. Питання одне – хто несе відповідальність за таку безконтрольність? Стихійні парковки у місті з'являються буквально як гриби після дощу, а тротуари та зелені зони місцями фактично перетворюються у дороги. Пані Любов живе у центрі міста. Проблемою вважає не тільки паркінг на вулицях, але й на подвір'ях біля будинків. Херсонка обурена, адже жителі квартир вдень не мають змоги під'їхати до власного під'їзду через суцільне паркування інших автівок. Де ті парковки? Ну де? Нету міст. Если есть где-то гаражи, они очень неудобны, где-то за городом, где-то туда нужно. Вот потому они вот и тулятся вот это под ногами у нас. Ну, наверное, до влады не доходит, влада ж не ходит так, как мы ходим. По-видимому, что-то надо делать. Вулиця Маяковського вщент заставлена автівками як на тротуарах, так і на зелених зонах. Проїжджа частина з двосторонньої перетворилася на односторонню, а часом і на пішохідну зону. Адже тротуаром не завжди можна пройти. І це не поодинокий випадок у Херсоні. Тут взагалі складно проходити. Проходити через дорогу складно, і так складно ходити. Можна під машину попасти, тут вже не раз аварії були. Тут дуже складно. Узко. Там машина їде, і невозможно пройти. Старушки, сліпі, пенсіонери ходять. Там же ж дом інвалідів. Це ужас. Я не знаю, що вони собі думають. Машина Івана Йосиповича припаркована на зеленій зоні, яка вже вщент вкатана в землю. Та водій стверджує, що через велику кількість автівок у місті, вільних місць для паркування та належно облаштованого паркінга немає. Тож вимушений залишати своє авто, де є вільні місця. Каже, іншого виходу немає, доки влада не вирішить це питання належним чином. Нужно как-то это вопрос решать. Вот и в этом районе, и на Дичабрисове, и в многих других районах, я знаю. Немножко больше расширить. Пусть стоит паркомат. Я согласен заплатить туда. Почему я должен ему давать? Неизвестно за что. Квитанцию он не дает. Это раз. Даже если даст, куда липовый, скорее всего, денег кому-то пойдут, неизвестно кому. Інакше це неізвісно, правильно? Як пішоходи, так і водії мають бути почутими. Адже відповідне комунальне підприємство та деякі відповідальні за благоустрій міста представники влади мають тримати це питання під контролем, створюючи відповідні умови та розвиваючи таким чином інфраструктуру міста. Я вважаю, що в умовах невозможності розширення вулиць, так як у нас вони, ви ж знаєте, самі сказали, узенькі і засаджені з деревами, да, у нас багато зелені, то розгружати город возможно только, во-первых, это соблюдением тех знаков, которые установлены, ограничивающие стоянку, остановку автомобилей. Но это в первую очередь работа полиции. Во-вторых, это создание как можно больше платных парковок. В связи с тем, что у нас люди привыкли приехать, бросить машину, ну это зачастую такое наблюдается, и ходить гулять по городу, понимаете, полдня. Оплата, в свою очередь, дисциплинирует людей, и, ну, если он не хоче платити, він їде далі, іщить. За словами директора комунального підприємства «Сервіс-центр», на сьогоднішній день впроваджувати кардинальні зміни складно, адже організація не фінансується у повному обсязі. Городський бюджет профінансував. Будемо розробляти всі ці схеми, згідно яких вже розставляти знаки, рисувати парковки –
скажімо так, урегулювати цей вопрос. Що стосується контролю за неналежним паркуванням з боку патрульної поліції, то за словами пресофіцера управління Андрія Кованого, під час виявлення порушення встановити особу порушника проблематично. Патрульні відповідно до законодавства мають право винести постанову лише на порушника, лише на особу, яка порушила правила дорожнього руху. Якщо автомобіль стоїть певний час з порушенням і водій не виходить, відповідно, ну не може екіпаж стояти біля одного автомобіля цілий день і чекати на водія, який вийде і перепаркується і отримає свою постанову. Здавалося б, незначне порушення, де залишив автомобіль біля пішохідного переходу. У той час перехожому не видно, чи рухаються машини на проїжджій частині, або ж припаркувався майже під стіною на тротуарі. Матуся з візочком обійде. Це питання також потребує розуміння та відповідальності з боку водіїв. У будь-якому разі контрольні та відповідальні органи мають якнайшвидше змінити ситуацію з інфраструктурним розвитком міста, адже машин з кожним роком більшає, відповідно порушників не меншає. Світлана працює на Калинівському ринку. Вона розповідає, що деякі маршрутні напрямки, а саме номер 30, 31 та 32, їздять не по графіку, через що людям доводиться близько години їх очікувати, а потім їхати у вщент заповненому авто. Проблема в тому, що люди такою спекою, як в даний момент ви бачите, очікують у великих чергах. Це приблизно година-півтори для того, щоб дібратися додому, розумієте. Так? Маршрутки переповнені сидячими місцями, а також водії маршруток дозволяють собі взяти стоячих людей в розмірі 20-25 людей. Будь за нас рахунок, а ми тут жаримося. Як? Будьте милосердними, люди добрі. Дайте маршрутки чи щось зробіть. Як ми можемо таку спеку знаходитися стільки час? Тут ми стоїмо 40 хвилин, 50 хвилин, а тут можна в оморок упасти. В воскресенье жінку забрали відсюди, упала в оморок. Ну як це? Це просто невозможно. Чернівецький міський голова Олексій Каспрук зазначає, що дана ситуація повинна мати своє вирішення шляхом закупівлі громадського комунального транспорту, що дозволить представникам влади впливати на дії приватних перевізників. Я повторю, на жаль, сама велика проблема у нас, що не було прийнято рішення про закупівлю комунального транспорту. По всіх обласних центрах фактично комунальні підприємства купують великогабаритні, середньогабаритні автобуси, створюють конкурентні умови на ринку і дозволяють владі впливати на цей ринок. Ну, що дозволяє владі впливати на перевізників. Тобто ми сьогодні можемо попрощатися з будь-яким перевізником, поставити туди комунальні автобуси, забезпечення перевезення. Коли у нас немає комунальних автобусів, ми можемо попрощатися з перевізником і завтра там не буде перевізника ніякого. Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Сім, 12 та навіть 30 тисяч гривень. Це не чия заробітна плата або премія. Це борги павлоградців за спожиту воду. На підприємстві «Павлоградводоканал» налаштовані діяти рішуче. Перший крок – відключення води. 1 травня 2019 року вступив в дію закон про житлово-комунальні послуги. Стаття 26 закону тепер дозволяє водоканалу обмежити або припинити надання послуг тому абоненту, який має заборгованість та не сплатив її протягом 30 днів з дня вручення йому повідомлення про відключення. Такий абонент-боржник в нас є Луганська 177, яку ми сьогодні, згідно статті закону, і припинили йому надання послуг. Тобто відключили його від послуги водопостачання. Абонент, якого відключили від централізованого водопостачання, не сплачував за послугу більше 2 років і накопичив чималий борг. Проте не найбільший. Далі рушаємо в гості до тих, хто не сплачував за послугу більше 10 років. На них чекатиме не тільки відключення. Наприклад, сьогодні це 20 квартир, сумарно на 200 тисяч гривень грошових коштів. Буде проведено виходи по адресам, буде накладено арешти. І у випадку, якщо ми все-таки потрапимо до житлових приміщень, будемо проводити опис та арешт майна. Майно будемо вилучати і в подальшому реалізувати на прилюдних торгах через електронну систему. Кошти, які будуть отримані від реалізації, підуть на погашення боргів за комунальні послуги. Спроби потрапити до квартири боржників в більшості випадків були марними.
Виконавчій службі та поліції двері відкривають хіба що сусіди боржників. А що случилось? Злостені у платіжчик. Кого? Так тут, тут ж всі злостені. А тут все, тут воно, там, везде. Тут пройдіться по під'їзду, зараз там ціла історія буде. Доклавши зусиль, працівникам виконавчої служби все ж вдається потрапити до однієї з квартир боржників. Далі пломбують лічильник для води та попереджають. В разі несплати – опис майна. Якщо пломбу зірвуть, передбачено нарахування згідно правил 190 пункт 3.3. Тобто це 961 гривня за одну добу складає. Якщо термін неможливо буде з'ясувати який, то нарахування складає один місяць. Для боржників є два виходи – або сплатити борг повністю, або укласти з підприємством договір реструктуризації і сплачувати поступово. Якщо до жодного з варіантів не дійшло, за рішенням суду майно боржників арештують. Ярослав Євраєв, Артем Деревецький. Новини ПТРК. Щороку під час святкування Дня Незалежності та Дня міста до Тернополя приїжджають іноземні та українські делегації. Цьогоріч наше місто приймало гостей з Литовського та Ураги, польських Полонська, Ельблонга та Хожува та естонського Вільянді. До слова, з останнім Тернопіль підписав договір про партнерство, хоча спільні проекти з Вільянді наше місто реалізовує вже не один рік. Город Вільянді є вашим партнерським городом. У нас 17 тисяч з половиною жителей, а у нас ці найкрасиві міста в нашому городі являються символом, коли будуть у нас всі сувеніри з клубниками. Яніка Гедвіл у своїй презентації звернула увагу на найцікавіші місця Вільянді та найуспішніші проекти, які були зреалізовані в місті впродовж останніх років. Також під час офіційного візиту кожна із делегацій мала змогу презентувати свої міста. Привітав усіх зі святом віце-консул консульства Республіки Польща в Луцьку Павел Оват. Я хочу також всім, які тут приїхали до Тернополя, міста побратими з європейських країн, вам також бажати доброго святкування з вашими партнерами, бо це є найважливіше. Ви разом працюєте, ви розвиваєтеся і завдяки тому ми будуємо наші міждержавні відносини. Міський голова Сергій Надал зазначив, що Тернопіль цінує знання, які отримує від міст партнерів та побратимів. У свою чергу, наше місто готове з радістю ділитися і своїм досвідом. Для нас дуже важливо те, що сьогодні є добрі стосунки не просто на рівні керівників міст, а ці добрі стосунки склалися на рівні наших шкіл, лікарень, комунальних підприємств, інших закладів. І це вже стосунки просто між звичайними людьми, які неможливо вже змінити, які можуть тільки розвиватися. Тому велика вдячність всім нашим партнерам за наші взаємовідносини, за ті добрі, за той добрий досвід, який можемо отримати вас, за ту добру іншу допомогу, яку кожен з вас надає для нашого міста Тернополя, для його розвитку. До слова, Тернопіль загалом вже має 19 міст-партнерів та міст-побратимів. Лікарі Дніпропетровської міської лікарні номер 5 вже протягом багатьох років невпинно займаються реабілітацією та оздоровленням неврологічно хворих пацієнтів. Щороку за 500 мешканців із порушенням опорно-рухового апарату отримують якісну медичну допомогу в тамтешній школі реабілітації. У школі реабілітації нашого лікувального закладу вже багато-багато років. Але в Україні якось не звертали увагу на реабілітацію. Зараз від нас вимагає світ, щоб ми розвивали саме реабілітаційну медицину. Ми розповідали вже про наш унікальний заклад. Хочу напам'ятати, що це єдиний державний заклад реабілітації хворих з неврологічних захворювань. А неврологічні захворювання, вони
охоплюють дуже великий спектр захворювань. Це навіть 90% усієї реабілітаційної медицини. Щодня в стінах медичної установи кваліфіковані фахівці опікуються здоров'ям та психологічним станом своїх пацієнтів. Адже, за словами лікарів, їх головним завданням є всебічна підтримка та повернення пацієнтів до буденного життя. Травма спинного і головного мозку – це завжди травма тяжка. Це травми внаслідок дорожньо-транспортних різних пригод. От літом внаслідок падіння з дерев, внаслідок пірнання водойми. І це люди переважно молодого, працездатного віку. Тобто ми повинні цим людям надати медичну допомогу, повинні надати фізичну реабілітацію, щоб вернути їх, соціалізувати в наш простір, надати їм трудові навики, щоб вони могли працювати і не вважали себе згоями. Особливу увагу медики приділяють особам, котрі пережили інфаркт або інсульт, адже саме вони знаходяться у так званій зоні ризику. Інсульт – це дуже тяжке захворювання, воно дуже болісно для людини протікає і для її сім'ї. І тому те, що в нашій області є така система надання допомоги, це дуже важливо. Тому що при перших ознаках інсульта визивається швидка медична допомога, хворий транспортується, доставляється до лікарні швидкої медичної допомоги, а потім до нас на етап реабілітації. А після нас хворі працездатного віку мають можливість попасти до санаторіїв. І це в цілому і є система реабілітації інсультних хворих. На сьогоднішній день міська лікарня номер 5 має багато прикладів успішної реабілітації хворих. Після комплексного лікування пацієнти асимілюються у суспільстві, повертаються до звичного життя, створюють сім'ї, влаштовуються на роботу, а деякі навіть приймають участь в паралімпіаді. Так, за словами лікарів, знаковими є спогади, пов'язані з реабілітацією військовослужбовця, котрий отримав поранення у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Був випадок, коли хворий після мінно-вибухової травми в зоні АТО і осколкового поранення головного мозку, був до нас доставлений вже з госпіталя в важкому стані. На жаль, головний мозок був уражений. Він висловлювався тільки нецензурно. За допомогою медичної реабілітації, за допомогою психічної, психологічної і фізичної реабілітації цей капітан на сьогодні працює. І він не звільнявся з лав ВСУ. З огляду на це медики вкотре наголосили на важливості розвитку реабілітаційної допомоги саме у Дніпрі, адже вона щороку повертає людей до буденного життя. Об'єктив, 27 канал. Всі, хто проти диктатури, встаньте! Правдивий герой. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму «Заборонений». Кінострічка розповідає про життя та долю відомого поета-шістдесятника, правозахисника та героя України Василя Стуса. Ще молодим аспірантом він не зміг змиритись із пригнобленням власного народу тоталітарною машиною Радянського Союзу. Тому вирішив кинути виклик системі та почати говорити про те, про що мовчать мільйони. Сценарій до фільму написали Артемій Кірсанов та Сергій Дзюба. Автори кажуть, для того, щоб картина була максимально правдивою, записало близько 50 годин інтерв'ю з рідними, друзями та сучасниками Стуса. Тому «Заборонений» – це не просто історія про конкретну постать, а про цілу епоху в українській історії. Він ще про всіх шістдесятників, які оточували, які перебували в таборах разом з ним. І кожен з них по-своєму був заборонений. Тобто це така доба заборонених людей, забороненої української інтелігенції, яка відображена в цьому фільмі, підтвердив шістдесятник, що Мирослав Маринович, що фільм відображає саме цю жахливу українську історію, коли людей просто брали, садили.
Режисер Роман Бровко каже, головна мета фільму – показати Стуса не як героя чи ікону, а як друга, чоловіка, батька і передусім людину. Робота над стрічкою тривала майже 2 роки. Особливо скрупульозно відпрацьовувались скандальні сцени судового процесу над поетом. Нас радником фактично був юрист, котрий казав так, без виривання фрази з контексту, без підміни понять, без неясних інтерпретацій, не може бути художніх інтерпретацій, вона сцена має бути в такій повній достовірній документальній манері. Якщо ви її робите в документальний спосіб, то це ніби як ви апелюєте до фактів, котрі були сказані, слово в слово показали, ну це тоді документальна сцена. З особливою увагою підбирали і акторський склад. З-поміж 50 претендентів на головну роль обрали Дмитра Ярошенка. 32-річний актор розповідає, готувався до цієї ролі довго. Вивчав як творчість, так і біографію Стуса. Каже, зйомки були доволі непростими, адже його герою довелось пережити чимало. Коли ми зайшли на репетицію до акторського вагончика, і там всі актори стояли переді мною, я був в чорній водолазці, і там вже сиділи всі в костюмах, прокурори, там суддя, там секретар, і вони всі, ну, добре підібрані старші актори. І в мене серце просто калаталося, і, ну, там, можливо, на якийсь відсоток я зрозумів, що відчував Василь Стус. Кінострічка «Заборонений» вийде у широкий прокат вже з 5 вересня. Максим Веприк, Андрій Гаргара, телеканал 402. Василь Стус. Покинутий аеродром Количівки на 2 дні ожив. Та ще як. З усієї України сюди приїхали страйкболісти на масштабну гру «Балкани», організовану чернігівською командою АЛЦ. Війна, політичні ігри, заручники, як то кажуть, повний комплект. Балкани проводяться на цьому полігоні вже вп'яте. Ця гра присвячена конфлікту у Косово, де в реальності вже багато років точаться між етнічні та релігійні чвари. Аеродром Куличівки достатньо великий, щоб всім сторонам – албанцям, сербам, миротворцям і мирним мешканцям – було де розгулятися. Підготовка була доволі скрупульозна. Всі, хто цим займався, це 12 чоловік, брали відпустку на цей тиждень, саме до Дня Незалежності, і буквально, можна сказати, жили на цьому полігоні. Вперше ми поприбирали всі кімнати, привезли меблі, зробили доволі аутентичні казарми, штаби. Ну, ми намагалися дотягнутися, як казали дехто з гравців, до рівня навчань територіальної оборони. Кожного року формат і співвідношення сторін на Балканах дещо змінюється. Наприклад, цього разу не пощастило сербам. Їхня команда виявилася найменшою, і їм відвели роль партизанів. Тому вони будуть більш мобільними, їм доведеться більше думати. Проте є люди, яким це набагато цікавіше, аніж будувати свої намети, казарми та нести корольну службу. За результатами минулорічних Балканів у регіоні встановився який-не-який мир. Але це зовсім не означає, що дві найбільші фракції – албанці та миротворці KFOR – знаходяться у приязних стосунках. Взагалі, куди не кинь, всюди ситуативні союзи, що розпадаються від найменшої провокації, корупція, таємні плани і спонтанна імпровізація, яка змушує всі фракції постійно бути напоготові. Миротворці займаються тим, що питаються, ну, як би їх основна задача на території Косово предотвратить существування терористичних групіровок, а також нападіння на мирних жителів. Зараз миротворці досить агресивні і рішучі. Тобто або в них змінилося керування, або в них якісь є чіткі цілі, яких ми, на жаль, не знаємо. Цього року на Балканах рекордно великою була сторона цивільних – мирних мешканців Косова, журналістів та навіть міжнародних спостерігачів. Вони не вели бойових дій, але зайнятися теж було чим. Наприклад, торгувати інформацією, пропонувати свої послуги тим чи іншим сторонам. Ми є представителями ОБСЄ. И, ну, наша задача создать договоренности определенные между сторонами. Но мы еще не... скажем так, миротворческая организация, да, которая заинтересована в поддержании прав человека.
Втім, у цій грі красномовство і для вояків, і для цивільних часто було настільки ж важливим, як і зброя. Один мирний мешканець може носити з собою гранатомет, а інший... Прошу взяти документи. А чому? А на якому основанні? Тому що вони не відповідають. Слышно, це тебе? Член парміті, я сказав свою... Сопровождаємо його в поліцію, лейтенант, пускай розбирається. Уважаємо пресу! Пресу, свиті, в'яжуть, уже сообщає. Все, йдемо. За словами організаторів, головна мета Балканів, щоб всім було весело, незалежно від фракції та завдань. Тому не існує ніякої системи оцінювання, а в кінці завжди перемагає дружба. Саме це, а також сильний рольовий елемент, відрізняють цю гру від звичайних страйкбольних побігеньок.